знову санкції. 33 оборонні компанії з РФ потрапили під обмеження. Один раз не спецагент. Журналісти відстежили історію Петрова і Боширова. І історична перемога. 17-річна українка стала чемпіонкою світу із дзюдо. Ці та інші повідомлення вже зараз у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Російські окупанти застосували артилерію. Минулої доби зі 122-го калібру ворог бив по Широкиному на Приазов'ї. Минулося без втрат, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом за добу нарахували 22 ворожі обстріли. На Луганщині, у районі Кримського, бойовики вели вогонь із важких мінометів. Українська розвідка повідомила про 2 знищених та 4 поранених найманців. Сполучені Штати запровадили санкції проти 33 представників оборонної галузі Росії. Список опублікувала в офіційній заяві речниця американського Держдепартаменту Гізер Нойерт на сайті відомства. У перелік потрапили приватна військова компанія «Вагнер», підприємство Міноборони, «Оборонлогістика» і комсомольський на Амурі авіаційний завод імені Гагаріна. А також ще 30 установ та прізвищ, пов'язаних із розслідувальним сектором Росії. А крім того, США запровадили санкції проти Китаю через те, що країна купувала військову техніку в РФ. Російських агентів Петрова і Буширова раніше затримували на території Нідерландів. Про це пишуть журналісти з групи «Bellingcat» і видання «Інсайдер», які спільно розслідують причетність росіян до отруєння Сергія Скрипаля та його дочки. Джерела у правоохоронних органах уже не називають точної дати та причини арешту агентів ГРУ. Однак журналісти роблять припущення, що саме Петров і Буширов є тими росіянами, які намагалися отримати доступ до інформації швейцарської лабораторії у місті Шпіц. Вона розслідує хімічні атаки в Сирії та вже зараз отруєння Скрипалів. 2 неназваних російських агентів начебто затримали навесні. А за останні півроку до інциденту в Солсбері Петров щонайменше 6 разів навідувався саме до Швейцарії, востаннє в лютому цього року. Є інші цікаві збіги в його поїздках. Наприклад, Петров був у Нідерландах у 2016 році під час референдуму про асоціацію з Україною. Поліція Нью-Йорка посилює захист від хімічних атак на зразок тієї, що сталося у британському Солсбері. За словами голови контртерористичного підрозділу міської поліції Джона Міллера, правоохоронці нещодавно провели масштабні навчання з протидії застосуванню хімічної або біологічної зброї. Міська влада співпрацює з британськими колегами у цій сфері і вже підготувала список потенційних жертв. У переліку, зокрема, є колишні росіяни, які гостро критикують нинішню російську владу. Велика Британія створить наступальний кіберпідрозділ для протистояння Росії. Як повідомляє телеканал Sky News, до його складу увійдуть фахівці Центру урядового зв'язку та військові. Загалом до 2000 осіб. Так, влада Великої Британії намагається убезпечити себе від поширення дезінформації, втручання у вибори та спроб підірвати європейські демократичні режими, до яких удається нинішня російська влада за допомогою кібератак. Реалізація задуму обійдеться у 250 мільйонів фунтів. В українському парламенті сьогодні після традиційної години запитань до уряду презентували проєкт бюджету на наступний рік. У Міністерстві фінансів укотре відзначили безпрецедентне фінансування дорожньої галузі. На будівництво шляхів виділять 56 мільярдів гривень. За проєктом бюджету планують підвищити мінімальну зарплатню до 4200 гривень, збільшать і фінансування оборонної галузі. Зокрема, це позначиться на зарплатнях військовиків. Буде забезпечення рядового військовослужбовця не менше 10 тисяч гривень, а рядового поліції та ДСНС не менше 9 тисяч гривень. На розвиток озброєння і техніки закладено 28,9 мільярдів. Вкрали зброю просто під час навчання. З військової частини у Новограді-Волинському зникли 5 пістолетів та 5 автоматів. Їх не дорахувалися в окремій розвідроті однієї з мотострілкових бригад після навчальних стрільб. Слідчі підозрюють, до викрадення причетний хтось із офіцерів. Спочатку зброю заховали, а коли навчання закінчилися, вночі винесли з військової частини. На місці працюють слідчі прокуратури, поліцейські, військова контррозвідка та СБУ. За викрадення військового майна можуть позбавити волі на 15 років.
Є певна кількість боєприпасів, а саме магазини до пістолету «Форт», що були снаряджені патронами. Також є інформація, що причетний був один з офіцерів цієї розвідроти. Докладніше таке не можу сказати. Шестеро українців постраждали внаслідок ДТП в Росії. Про це повідомили російські ЗМІ. Аварія сталася у Воронезькій області. За даними поліції, мікроавтобус врізався у пасажирський паз, бо його водій не впорався з кермуванням. Українців доправили до місцевої лікарні. Один із постраждалих наразі у тяжкому стані, двоє в реанімації, стан трьох стабільний. Пікет на Одеській трасі. У передмісті Києва кілька сотень людей вийшли на дорогу вимагати безпечної розв'язки. Єдиний розворот на цій ділянці планують закрити. Для водіїв, які щодня їдуть до Києва, це означатиме додаткові кілометри шляху і додатковий час у заторах. Продовжить тему Поліна Спасенко. Одеська траса – ділянка в районі Віти Поштової. Довжелезні затори по кілометру в обидва боки від розвороту на Київ. Таке тут щодня. Тетяна їздить до столиці на роботу з сусідньої Юр'ївки. На дорогу ми тратимо інколи, коли пробка, то тільки до Києва доїхати нам годину. Раніше це все займало буквально 10-15 хвилин, ми були вже в Києві. На цьому відтинку це єдиний розворот у бік столиці. Зараз його планують закрити. Натомість тут встановлять світлофора, розвертатися доведеться біля південного кладовища. Для водіїв це додаткові 20 кілометрів шляху і додатковий час у тягнучці. Якщо тут закрити розворот, то всі села, які по ту сторону, вони просто уйдуть на Жулянський мост, через ту сторону заїзд Київ буде. Там і так проблема, тобто там окончательно та дорога умре. Сьогодні з самого ранку до розвороту вийшли жителі довколишніх сіл. Люди категорично проти закриття розв'язки. Впевнені, світлофор питання не вирішить. У нас є живий світлофор, це поліцейські, які сьогодні регулювали рух. І ми всі прекрасно бачимо, що зібрався затор. Там розвертаються такі села Віта Поштова, Юрівка, частина Тарасівки, частина Боярки, Гатни, Чабани. 6 сіл. Реально, тобто, цього дуже мало. До того ж, на цьому місці чи не щодня стаються аварії, додають місцеві, та озвучують свої вимоги Укравтодору. Ми вимагаємо безпечний розворот, а також будівництво двох багаторівневих розв'язок. Кожного дня у нас на розвороті на Круглик відбуваються аварії, кожного тижня у нас є смертельні випадки. Побудувати розв'язки представники місцевих громад просили уже неодноразово. Звертались і до облавтодору, і до Мінінфраструктури, і до Київської ОДА. Та у відповідь лише відписки. Зараз люди готують нові листи і петицію. Якщо і це не допоможе, готові перекрити трасу. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Перший в Україні табір для літніх людей організували в Івано-Франківську. Перші три десятки пенсіонерів вже вирушили на відпочинок. Як таборують люди золотого віку, дивіться далі. Це оздоровчий комплекс «Лімниця» в селі Вістова. Вже кілька днів тут таборує особливий заїзд. 25 людей літнього віку з Івано-Франківська. Ну, яке дозвілля. Кухня, базар, внуки, чоловік і так далі, тому подібне. А тут, ви знаєте, тут від усього відключаєшся, все в тебе розове, все в розуму і дуже заспокійливе. Катерина Миколаївна приїхала сюди разом із чоловіком. За останні 5 років це вперше вони змогли вирватися з дому. Кажуть, залюбки їздили б частіше, але не дозволяють фінанси. Мізерної пенсії у 1500 гривень ледь вистачає на їжу та ліки. Коли я їхала сюди, то мені відпочинок і настрій дав те, що я сама зайшла в автобус. Це для мене було таке враження, що я думала, що я сльозами обмиюся від радості, але якось великий колектив був, 25 чоловік, я якось стрималася від цього. А тут в мене почали руки працювати. Кожен день у таборі тематичний. Цей повністю присвячений спорту. Раз, два, три. Раз, два, три. А раніше літні табористи опановували техніку оригамі та плетіння з лози. Оце ангел-хоронитель, охороняє. Так. А оце підкова для щастя. Гості діляться, відчули себе тут знову молодими та активними. Так подружилися, так ми гарно тут проводимо час, віддихаємо. І дискотеки, і кінофільми, і танці, і ігри. Ну, навіть не можна передати. Дивлячись на нашу золоту молодь, бо я тільки так називаю цих людей,
ну, настільки багато ну, позитивної цієї такої енергії, позитивної такої ну, жвавості, спритності, веселі. Ну, ці люди ну, радіють кожні хвилини. Організовує табір Івано-Франківська міська рада. Чиновники кажуть, ідею підгледіли у закордонних колег. Для пенсіонерів ці поїздки повністю безкоштовні. Жодних відборів для учасників теж не проводили. Щоб поїхати, літнім людям достатньо було написати заяву у департамент соцполітики. Ми будемо продовжувати, оскільки ми внесли зміни в програму, а програма ця розрахована на 17-20 роки. Тобто, якщо скажімо, як будемо оцінювати, в першу чергу це будуть враження людей. Цьогоріч має відбутися ще два заїзди. Таборуватимуть люди золотого віку до середини жовтня. Катерина Сирюкова, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Меморіальний комплекс, присвячений воїнам, які захищали Україну у різні часи, створюють на Вінниччині скульптори з різних регіонів нашої країни. Митців зібрали у рамках всеукраїнського пленеру, аби відродити та підтримати місцеві традиції каменярства. Хмари пилу та безперервне завивання булгарок. У Бушанському заповіднику каменярі працюють над новим скульптурним комплексом. Перетворювати каміння піщаника на меморіал «Воїни світла» митці почали ще минулого тижня. Композиція складатиметься з 7 плит, кожна відображатиме захисників України від Київської Русі до сьогодення. Будуть у нас і козаки, будуть у нас і студенти Крут, будуть у нас і кіборг, звісно. А ми хочемо вшанувати всіх воїнів без винятку. От і воїна Великої Вітчизняної війни, і воїна УНР, і козака, тому що вони кожен в повній мірі зробили все для того, щоб наша держава була незалежною. Кожен каменяр працює у своїй манері над окремим історичним періодом. Обличчя деяких героїв впізнати легко, інші мають символічний зміст. У мене взагалі тема «Казацька держава», але я зробив сім'ю без козака. От у мене нет козацьких ног, ушов на січі. Тобто козак, уходя, оставляв жену на хазяйство, на охрану дому, на воспитування сім'ї. Я намагався підібрати таку позу, яка б характерно передавала то состояние солдата, коли він как бы, і по принуждению йде на війну. И одновременно проявляется какой-то героизм, но в то же время это для него очень тяжелое бремя, и он отдает жизнь за других людей. Скульптори розповідають, робота кропітка та складна, потребує терпіння та фізичної витривалості. Не завжди все вдається так, як задумали. Та іноді і сам камінь допомагає удосконалити скульптуру. Тут не просто ти береш куб каменю і з нього робиш те, що тобі треба. Тут камінь якби ну, спілкується з тобою. Тут треба подивитися, бо там тут тріщинка, там скол, тут камінь схоже на щось. Ну, легко дається. Закінчити роботу митці планують до кінця тижня. Після цього меморіальний комплекс перенесуть на верхній парк заповідника. Урочисто відкриють скульптуру 14 жовтня на День українського захисника. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Далі повідомлення з-за кордону. Тисячі людей вийшли на вулиці центру Барселони із вимогою звільнити ув'язнених каталонських лідерів. Демонстрації присвячені першій річниці масових мітингів за відокремлення Каталонії від Іспанії. У вересні минулого року Мадрид вимагав скасування референдуму про незалежність регіону. По всій Каталонії тоді відбулися масові обшуки та арешти чиновників, які підтримували ідеї відокремлення. І ще велелюднішу акцію активісти обіцяють 1 жовтня у річницю самого голосування. Щонайменше 44 людини загинули внаслідок аварії порома на озері Вікторія у Танзанії. Перевантажене судно перекинулося і затонуло неподалік островів Укерве. Скільки саме пасажирів ним перевозили, сказати не можуть. Відомо лише, що їх було кілька сотень. Живими вдалося дістати з води трохи більше сотні людей. Рятувальники припускають, що кількість жертв може перевищити 200. Масштабні повені вирують у мексиканському штаті Сіналоа. Напередодні регіон накрили найрясніші за останні 10 років зливи. Потужні потоки води позносили автомобілі на вулицях міста Кульякан. У місцевих школах скасували заняття. У муніципалітетах Хахоме і Ельфуерте до тимчасових притулків перемістили 90 сімей. До рятувальних операцій залучили армію.
Суд скерував лідерку французьких націоналістів і, до речі, палку шанувальницю політики Путіна Марін Ле Пен на психіатричну експертизу. Копію відповідної постанови вона сама виклала у соцмережах. Усе через опубліковані Ле Пен ще 15-го року фотографії зі страт, учинених бойовиками Ісламської держави. Обстеження повинно встановити, чи страждає політик на якісь психічні захворювання. Сама ж Ле Пен рішення суду назвала божевіллям і відмовилася йти до психіатра. Клубне життя сягнуло нової глибини. У буквальному сенсі цього слова в італійському місті Падуя влаштували вечірку під водою. Це місто обрали не випадково. Саме там розташовано найглибший басейн у світі. Його глибина 40 метрів. На тацмайданчик найбільш завзяті клабери спускалися у кисневих шоломах, а для диджейського пульта та барної стійки облаштували скляні капсули. Усі гості були в захваті. Кажуть, на таких божевільних вечірках розважатися їм ще не доводилося. Це було неймовірно. Дійсно, таке відчуття, ніби я опинилася на іншій планеті. Там було багато пловців, вони робили різні красиві трюки. Це було дуже класно. Як не заснути у транспорті або ж просто перед монітором комп'ютера? В Лондоні придумали спосіб експрес-відпочинку для стомлених містян, так званий капсульний готель. Які ж послуги він пропонує та чому такий популярний серед жителів цього британського мегаполіса, розкажемо далі. Втомлені божевільним темпом життя лондонці, які мріють бодай годину перепочити посеред напруженого робочого дня, тепер мають таку можливість. Прямо у середмісті британської столиці з'явився капсульний готель. Це невеличкі кімнати, де можна подрімати та розслабитися. Коштує такий острівець Оазис 15 фунтів на годину. Доволі невисока ціна для Лондона, де скромний обід вартує щонайменше 20 фунтів. Коли в мене довгий робочий день та ще й кілька зустрічей після роботи, година сну у комфортних умовах мені просто необхідна. Це розслабляє та підзаряджає енергією. Тут дуже тихо, зручні ліжка, тому знайти кращі умови для перепочинку у місті посеред робочого дня просто неможливо. Сервіс «Pop and Rest» у перекладі «Зайди та відпочинь» розташувався у модному лондонському районі Шордіч. Заклад надає 4 так звані кокони для сну. Інтер'єр таких коконів буквально налаштовує людину на відпочинок. Стіни пофарбовані у темні й глибокі кольори, а на тумбочці біля ліжка ароматизовані палички із запахом лаванди. Крім того, кожному гостю надають беруші та маску для сну на очі. Навіть якщо ви на обідній перерві займетеся медитацією на лавці у парку або у якомусь офісному закутку, вип'єте чаю або кави, так відключитися і перезавантажитися, як тут, ви все одно не зможете. Тому це ідеальне для мене місце. Я працюю неподалік і знаю, що будь-якої миті можу прийти сюди та отримати особистий простір і повноцінний відпочинок. До створення такого сервісу авторів ідеї Маурісіо Вільямісара і Йоанна де Монта підштовхнув скажений ритм життя лондонців і велика тривалість робочого дня. Натхнення на створення такого місця з'явилося в нас після того, як ми почали працювати у Лондоні. Попри те, що ми мали відносно недовгий робочий день з 9 до 5, деякі люди не вставали з робочого місця чи не цілодобово, до того ж витрачали по 2 години, щоб добиратися до офісу з передмістя. Тоді ми й вирішили відкрити щось на зразок приватного простору, де людина могла б хоча б в обідню перерву трохи перепочити. За словами Маурісіо, готель щодня відвідують щонайменше 30-35 охочих. Серед них багато фрілансерів та людей з ненормованим робочим графіком. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. 1700 старовинних реліквій Перу повернулися на батьківщину. Всі вони колись були вивезені з країни на різних підставах або ж просто викрадені. Фахівці виконали величезну роботу, шукаючи артефакти по всьому світу. Більшість реліквій повернулися з країн Латинської Америки, Сполучених Штатів, Великої Британії та Австралії. Серед знайденого посуд, картини та інші матеріальні пам'ятки цивілізації, які існували у Перу задовго до іспанського вторгнення. І тепер в Україну. Софія Київська здивувала вчених. Археологи натрапили на підземні провалля, у яких збереглися прикраси, кераміка та рештки осель приблизно 9 століття. Ці знахідки значно старші, ніж сама Софія, але найбільше вразило вчених відкрите язичницьке поховання.
Вона справжня загадка для істориків та археологів. Стопи муміфікованих рештків жінки, відрубані гострим предметом. Була це ритуальна страта або жорстокість завойовників, з цим ще належить розібратися. Точно фахівці можуть сказати лише те, що це була язичниця. Про це, по-перше, свідчить форма поховальної ями. Вона, як бачите, така ладєподібна іде, а не прямокутна. Потім досить низька її глибина. Ми знаємо з історичних даних, що приблизно в місті Ярослава, десь в цьому районі, знаходився курганний язичницький могильник. Отже, це могло бути поховання, одне з поховань цього могильника. На загадкове поховання співробітники Софії натрапили випадково. Після зливи на території заповідника почав просідати ґрунт. І під час земляних робіт на глибині понад 3 метри відкрився справжній клондайк для археологів. Случай це неординарний, як для Києва, і взагалі для української археології. Тобто це на території Софії вперше таке відбувається, коли археологи йдуть далі за просадки, за просіданням ґрунтом. Віднайшли дерев'яну конструкцію. Одна стіна була в цій частині, інша стіна йшла паралельно. Будинок був отинкований вапном, про що свідчили залишки цього матеріалу. Особлива гордість археологів – ось ця бронзова булавка. Прикраса чудово зберіглася, хоча їй щонайменше 800 років. Такі булавки були характерними, аж починаючи від часів бронзового віку і до часів середньовіччя, до часів Київської Русі. Такі булавки носили переважно жінки. Вони служили як прикрасою, так і ними могли скріпляти одяг чи волосся. Вже у жовтні розкопки на території Софії Київської буде поновлено. Археологи планують заглибитися під землю ще на 1,5-2 метри, щоб зробити остаточні висновки про походження загадкового поховання. Також фахівці сподіваються знайти рештки помешкання та предмети побуту, аби дізнатися, як жили кияни у часи ще до хрещення Русі. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». Ну, тепер про сучасний Київ. Велосипедом на роботу велолюбителі влаштували черговий флешмоб у центрі столиці. Напередодні Всесвітнього дня без автівок активісти закликали жителів Києва пересісти на двоколісні екіпажі. Відвідала захід Анастасія Старовойт. Швидко, спортивно і без заторів. У кількамільйонному місті добиратися до роботи можна зручно і з задоволенням. Варто змінити громадський транспорт на двоколісний. У цьому впевнені столичні велосипедисти, які зранку зібралися на Майдані. Я катаюсь дуже багато як по Україні, так і за межами, тому хочу, щоб всі їздили. Для більшості велосипед не засіб пересування, а радше стиль життя. Ровером на роботу пан Сергій їздив 45 років. Зараз він на пенсії, але цей вид транспорту не зраджує. Була в мене активка, стояла у дворі, продав, бо вона мені не потрібна. Швидше велосипедом, ніж активкою мене виходить. На роботу, навчання чи навіть у подорож Анастасія велосипедом користується скрізь. Каже, це економить час, нерви і гроші. Мій шлях до роботи – це 9 кілометрів приблизно з Винокадаря до Майдану. І на велосипеді це насправді хвилин на 10 швидше, ніж на транспорті. Я не стресую в пробках і їду сама собі, обираючи маршрут. Ну і це на 100 гривень дешевше, ніж таксі. За останні 7 років кількість велосипедистів у столиці зросла на 40%. Щоправда, за словами організаторів акції, безпечні умови для них створювати ніхто не поспішає. Нещодавно ми дізналися інформацію, що 50 мільйонів гривень, які були передбачені на розвиток інфраструктури, планується перерозподілити на зоопарк, який знаходиться на проспекті Перемоги. Реконструкція та будівництво веломаршруту Троєщина Європейська площа, він повинен був зроблений за рахунок цих 50 мільйонів. Схожі акції велолюбителі влаштовуватимуть і надалі, аби нагадати про себе і про те, що столична інфраструктура ще не досить досконала для того, аби назвати Київ містом дружнім до велосипедистів. Анастасія Старовойт, Василь Минощуков, новини телеканал «Інтер». Черговий спортивний рекорд додала на свій рахунок Україна. 17-річна киянка стала наймолодшою чемпіонкою світу з дзюдо. Дарина Білодід перемогла на змаганнях в Азербайджані, здолавши у фінальному поєдинку суперницю з Японії. Окрім рекордно юного віку, спортсменка ще й стала першою українкою, якій вдалося завоювати світове золото у жіночому дзюдо. Раніше Дарина Білодід вигравала європейську першість. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося о 17:40. Вдалої п'ятниці і на все добре.